Сьогодні опівдні на ділянці розведення сил та засобів номер 3 в районі Богданівки та Петрівського розпочали розмінування території. Про це розповів речник прес-центру штабу операції об'єднаних сил Олександр Штупун. За його словами, наразі там працюють 4 саперні розрахунки. Загалом задіяли 20 співробітників ДСНС. Вони будуть перевіряти територію протягом тижня. Закінчити розмінування планують 20 листопада о 12:00. В першу чергу це робиться для безперешкодного доступу до інфраструктури місцевості і зновлюються основні дороги, узбіччя та шляхи вибухонебезпечних предметів. Це дасть змогу і забезпечить подальший синхронний та дзеркальний демонтаж